На Майдані Незалежності, Побєди, Чайки і Запорожці. Усі вони знаходяться у приватних колекціях подолян. У Юрія Кириловича 5 автомобілів. Свого часу вклав шалені гроші у їх реставрацію. Тепер вони коштують дорожче респектабельної іномарки. Але продавати раритети не поспішає. Ну, якщо Чайка, допустим, 90 тисяч. От. Волга зараз до 20-25 тисяч. Хорошо. Ні, це все в доларах. О. Ну, а це все остальне, допустим, Зазік в пределах 7-9 тисяч. Москвички до 15-17 тисяч. Отака зараз іде ціна. Антон Гуревич приїхав до Хмельницького на вантажівці. Нині ЗІС випуску середини минулого століття виконує роль екскурсійної машини. А колись? Перевезла мільйони тонн зерна, буряка, цілос, машина роботяща, трудяга. Воз імені Леніна, Чемеровецький район, село Стобітка, Смотрецька. Особлива увага відвідувачів до легенди українського автопрому «Горбатого Запорожця». Торік йому виповнилось 50 років з дня випуску. Поряд «Волга» – мрія майже кожної радянської людини. І «Чайка» – на такій їздили високопосадовці. Мав в місті чи в країні взагалі таких людей, погляд яких би не привернула до себе ця легендарна машина «Чайка», ГАЗ-13 «Чайка». Це колишня правительственна машина. На даному випадку вона обслуговує молодих, приносить їм радість і спогади. На все життя залишаються теплі від неї. Ну, зупиняємо тоді, коли порушує правила дорожнього руху, а так не зупиняємо. Ми не перевіряємо зараз технічний стан. О, значить, даємо всі зовнішній вигляд. Зразки автопрому можна було не лише роздивитися, але й посидіти за кермом. Хмельничани і гості міста в захваті. Мало хто відмовився би мати таку у своєму гаражі. Я в захваті, я ще такого, розумієте, це, ну, словами не передати. Такий автомобіль, так гарно зроблений, подивіться, як він виглядить. Чудо техніка. Організатори виставки обіцяють тішити краян і наступних великих свят. Юрій Курочка, Андрій Храбус, Подільська панорама.